Ось ми зараз говорили про фільми. Який твій улюблений жанр? Так, жанр. А можна я скажу не про фільми, а про мультфільми? Ну так, окей. Дивись, я просто обожнюю мультфільми. Це найкраще, що може бути. Якщо з фільмів, то я люблю комедії. А, можуть бути трішечки такі романтичні мелодрами, але більше комедії. Не люблю страшилки, бойовики, оці хорори різні, тому що в житті і так вистачає різних проблем, мені краще посміятися та розслабитися. А дивись, якщо ти любиш посміятися і розслабитися, можу тобі запропонувати романтичні фільми. Романтичні? І саме в Києві відбувався 17-й фестиваль французького кіно. Як ми всі знаємо, що саме французьке кіно славиться своєю романтикою. І як відбувався цей фестиваль, давайте зараз подивимося у нашому сюжетику. Франція – батьківщина кінематографа. Та одним із найактивніших прихильників французьких кіноновинок залишаються українці. Тож саме в Україні проводять 17-й щорічний фестиваль «Вечори французького кіно». Французьке кіно, мабуть, одне з найпопулярніших після голівудського кіно в Україні. Українці дуже люблять дивитись Францію, всі мріють поїхати в Париж, Ейфелєва вежа. Це все ніхто не відміняв. Проходить декілька французьких ось таких масштабних подій. Французькі вечори у нас відбуваються в Києві, потім мандрують всіма містами України. Тобто ми намагаємося охопити максимальну кількість глядачів. Вечори французького кіно – це фестиваль, який щорічно відкриває глядачам нові роботи французького кінематографа. На відміну від попереднього року, покази проходитимуть виключно в кінотеатрах. На відкриття завітали представники Французького інституту, а також надзвичайний і повноважний посол Франції в Україні. Ми зробили кіно однією з пріоритетних галузей нашої співпраці з Україною. Так як Франція і Україна є великими кінематографічними країнами, ми маємо зв'язки, ми маємо потенціал в цьому сенсі. Інтелігентність, вишуканість та романтичність – за це найбільше полюбляють глядачі французьке кіномистецтво. Вони не схожі на ці звичайні голівудські фільми, які можна передбачити сюжет, а вони досить несподівані і цікаві інтелектуальні фільми. Марина – постійна гостя фестивалю. Вона розповідає, що в кіно її вражає також нестандартність і непередбачуваність сюжетних ліній. Ну, щось нового, вражаючого, звісно. З задоволенням приходжу на вечори французького кіно. Кожного разу це відкриття, це щось нове. Дуже подобається, ну, скажімо так, лояльність до моральних устоїв у французів, легкість у стосунках, нетрадиційність рішень режисерських. Це тим більше і краса французьких акторів і акторок. Але тут у французькому кіно є своя родзинка, і це головне. Не бачене щось, чого немає в іншому кінематографі. До програми показу увійшли 5 фільмів різних жанрів. Відкрила фестиваль драматична стрічка «Висока мода», події якої розгортаються довкола майстерні будинку «Діор». Я приймаю участь в відборі фільмів, і, звісно ж, мені воно дуже подобається. Я сподіваюся, що те, що ми разом з Французьким інститутом навідбирали, сподобається і нашим глядачам. У Києві фестиваль проходить із 3 по 9 лютого в кінотеатрі «Жовтень». Долучитися до французького кіно можуть також усі охочі з Львова та Харкова. А пізніше фестиваль також пройде в Одесі, Дніпрі, Запоріжжі та Рівному. Тетяна Панкратова, Аніта Копиленко. Так, я тут за вами слідкую і розумію, що ви щоранку прокидаєтеся разом з нами, і це правильно. Тож прокидайтеся з 8 до 11, щоб отримати заряд корисної інформації та позитиву. А також правильно буде підписатися на наш YouTube-канал, поставити ваші вподобайки, залишати коментарі та дзвіночки. Нам буде дуже приємно. We'll be right back.